Доброго ранку, студія, доброго ранку, глядачі. Де ви зараз перебуваєте? Там само, де й перебував, під Бахмутом, боронимо наші землі. І що у вас там під Бахмутом, як минають дні? Ну, досить таки тривожно, тому що ми знаходимося на півдні від Бахмута, боронимо його південні околиці, і у нас не все спокійно, атаки ворога йдуть, але все контрольовано, ми з позиції не уходимо, все, в принципі, нормально, будемо тримати вірені нам позиції, але на півночі трошки для нас тривожно, бо після того, як ми відступили від Солідару, у нас є загроза оточення Бахмуту. Я, звісно, в це не вірю, і знаючи, яка кількість зараз техніки і особового складу знаходиться на околицях Бахмута, можу сказати впевненості, що Бахмут ми, звісно, не здамо, але трошки тривожно, бо хтось там з аналітиків американських, всяких інших розповідає, що якраз на цьому напрямку вони нібито очікують величезної навали російських орків. Тому готуємося, щоб ви розуміли, вчора був на полігоні по справам, не заїхати, не виїхати, бо черга утворилася, все розписано, хлопці зосереджені, але один з одним трошки сваряться, бо всім треба постріляти, є інструктора, все нормально, всі працюють, всі заряджені. Не тільки на оборону, але й на перемогу. Маємо надію, що ми витримуємо всі навали, які є на Бахмутському напрямку, і все ж таки, врешті-решт, підемо в атаку на Донецьк. Герасимов, начальник Генштабу і тепер командувач тими силами так званої спецоперації, пожалівся, що занадто інтенсивні бої нав'язують українці російській армії, мав на увазі, напевно, Бахмут. Це хіба не вони нав'язують цю занадто інтенсивні бої? Ну, вони надіялись, що з нашої сторони буде така помірна оборона, якась лагідна, інтелігентна, по-українському добра. Ну, як ми бачимо, хлопці не добирають, де вагнерівці, де кадирівці, де просто вояки російської другої з кінця армії луплять всіх поспіль. Ну, тому їм треба готуватися до більш гірших варіантів і нічого скавчати. Вони знали, коли вони їдуть. Вони з самого початку треба, щоб казали своїм нібито воїнам, що вони їдуть гинути на територію України. І всі їхні воїни, якщо люди освічені і хоч щось читали, були саме такими, коли гинула невиправдана кількість людей. Ну, а якщо на сьогоднішній момент, на 2022 рік, то вагнерівці – це взагалі нещасні позорники, які пішли в 2022 році не збирати полуницю в Британію чи в Польщу, якісь мікросхеми збирати, а пішли завойовувати інші землі, пішли воювати в Україну і тепер мають, що мають, тобто лежать в наших полях і гниють. Ну, а інші чмобіки, ну, у них був вибір теж, у всіх воїнів, які йдуть, був вибір сісти в тюрму, відсидіти якихось умовних там 3-5 років, але ж нікого не вбивати і самим тут не вмерти, що саме головне. Вони теж обрали свій шлях, тому хай готуються померти на наших землях, і у них буде так і написано: «Неізвісний солдат, неізвісно, де погибший». Тому що ми знаємо, що їхні солдати не живі, не померлі, нікому не потрібні. Ні їхньому правительству, ні їхнім людям. І пам'ять про них, ну, це ілюзорна штука. Ми вже побачили, що вони не шанують своїх загиблих, так само, як не шанували тих, хто зараз поки що живий. Тут ви згадали вагнерівців, Русь сидяща є така організація, назва, звичайно, прекрасна. Ну, вона така якась питома руська, така, останній голос руського народу вольний. Русь бухающе, Русь сидяще. Цікаво, на чому вона сидить, судячи з останніх
повідомлень, що кадирівці там, у них сексуальні пригоди почалися на декілька місяців раніше, ніж весна, то Рус сидящий взагалі звучить, ну, страшно просто. Ну, тим не меншим. Уявляєте, у нас асоціація Україна сидяща. Ну, це взагалі неможливо. Ну, яка сидяща? Україна процвітаюча, це нормально. Там європейська, це нормально. А сидяща – це діагноз. Словом, з 50 тисяч, як каже Русь сидяща, я посилаюся, знаєте, на офіційну організацію, а вже те, що вони, як вони назвалися, так не назвалися. З 50 тисяч, господи, заключених, завірбованих ЧВК Вагнера на фронті остались тільки 10 тисяч. Остальні либо погибли, либо дезертировали. Так і є. Ми прорідили, ті, кого захищає, ну, я маю надіюся, що Русь сидящий – це правозахисна організація. От, я бачив її лідера колись інтерв'ю з нею. Тому, ну, на жаль, ну, дивіться, Русь сидящая, я так розумію, що можна взагалі країну перейменувати в Русь сидячу, хоча Русь не треба. Московія сидяща було б нормально. Оце для них лейбмотив. От, скільки їх тут померло, я думаю, їх взагалі не було, і тих 50 тисяч, це все якийсь піар-ход, якась остання надія когось набрати. Ну, взагалі вона була апріорі з самого початку деструктивною і деградуючою. Ну, хто це набирає в провідну армію Росії, що, як себе називають вагнерівці, що вони найкращі з найкращих сидільців. Ну, це значить, що туди ніхто не хоче йти, чи ніхто не вміє воювати. Ну, це по-перше. По-друге, ми знаємо, що серед сидільців асоціація Русь сидящая повинна це знати, досить непопулярно, притом на рівні, знову таки, сексуальних пригод, нетрадиційного ухилу, служити на Пригожина і на ЧВК Вагнера, тому що по їхнім поняттям, а у них це дуже важливо, це як закон для них, я так розумію, от, він взагалі не авторитетний пацан. От, тому, я думаю, вони там набрали якихось 10 тисяч, може 20 тисяч, і вдало їх тут положили. Я думаю, операція була в тому, щоб, по-перше, побільше їх тут покласти, по-друге, можливо, штурмануть дійсно Бахмут, Часів Яр, і зазимувати тут, зустріти весну, і дійсно показати, ну, в очах суспільства російського, що ЧВК Вагнер набагато ефективніше, ніж регулярні війська, і треба всю армію тепер назвати ЧВК Вагнера, а предводителем замість Путіна поставить повара Пригожина. Ну, не вдалося це, я думаю, так само, як не вдасться з чмобіками, вони теж не стали тією мотивуючою частиною російської армії, вони не стали тими вправними воїнами, як вони і не могли стати. Все, що Росія показує на полі бою за останні 400 років, це були звитяги українських воїнів, які, не дивлячись ні на що і всупереч всьому, йшли в атаку і дійсно мали розумні, хитрі і зважені перемоги. Ну і зараз без українців ми бачимо, що відбувається в російській армії. І там уже і Русь сидяща, і Русь бухаюча, і всі інші деграданти, яких вони знайшли на теренах України. Ой, перепрошую, Росії. На теренах України, ну, хіба знаходять їх вже в кульочках, так? Ну так, да, звісно, в кульках, а де вони будуть. У нас зазвичай у хлопців різні пакети є, ну, але ми їх не пакуємо, наші, вони лежать там. Поки що погода дозволяє, у нас мінус 5, мінус 7 сьогодні, вітру нема, слава Богу, тому вони там лежать заморожені, а там літо буде у нас. Багато тут лисиць, багато вовків, багато собак, вони свою роботу знають, трошки допоможуть українській землі справитися з навалою. Як взагалі настрій от зараз посеред зими, тобто як взагалі відчувається ця війна, тобто як надовго вона затягнеться, пане Ярославе, і що треба Ой, робити? Ой, не знаю. Ну, для мене вона, хотілося б, що закінчила ще минулою осінню, як і для нас, для всіх. Але ж ми розуміємо, що треба перемога.
якесь відбувається розуміння того, що ми не можемо ворога розбити так, як нам хочеться, дуже швидко. Тому що якщо з нашої сторони буде потужна атака, російські війська не будуть приймати бій. Ну, вони, як зазвичай, як з Харківської області, з Київської і так далі, з Херсону будуть просто бігти. Я не впевнений, що ми встигнемо за ними і розіб'ємо їх на відході. Тому, я так розумію, і наші західні партнери цим керуються. У нас буде трошки затяжна війна, яка, я маю надію, до наступного літа закінчиться, бо у мене і всіх інших хлопців є величезні плани на літо. Ми хочемо з родинами, з коханими відпочивати і розповідати про героїчні наші звитяги на українських землях. А для цього нам треба перемога. І ще до кордону дуже далеко, ще не вирішено питання з Кримом. Тому зараз ми чекаємо, звісно, енергетично чекаємо з кожним днем збільшення світового дня, щоб бачити, що там відбуватися і більш влучними бути. А взагалі чекаємо озброєння, яке нам обіцяли, особливо ті країни, які у яких при слові «русський» чи «москаль» не виділяється жовта кров. Ми дуже вдячні їм. Чекаємо нового обладнання, бачимо його, воно є, воно прибуває, воно дуже мега ефективне, його дуже бояться москалі, і я думаю, ми скоро дамо їм по зубам, і все буде Україна. Щось чути з Криміною, якісь суперечливі трошки інформації надходять, можливо, вам там ближче, і ви знаєте, що там відбувається. Ну, ворог теж не спить, вони хочуть знову відбити землі, які ми звільнили від окупантів, тому біля Криміної, так само як біля Кліщівки і Соледару, зараз дуже важко. Треба тримати кулаки, треба допомагати хлопців хоча б добрим словом чи молитвою, тому що ми всі знаємо, що думки матеріальні, енергії матеріальні, і тому всі ці молитви, от недавно я бачив хлопця, який показував, як він вночі, відео, проїхав по 6 чи 7 мінам на своєму пікапі і дякував своїм рідним за молитви, які спасли йому життя. Тому зараз за хлопців біля Кремінної, біля Донецьку, біля Авдіївки, в Соледару, Бахмуту дуже прошу молитися, тому що не дивлячись на те, що ворог виснажений, все ж таки у них ще є снаряди, особистий склад, які вони зараз будуть кидати на нас, а нам треба триматися. А от про цей особистий склад, був період, що і ви, і інші бійці з передової розповідали нам, що вони просто такою навалою йдуть. Отак в повен зріст, йдуть просто на кулі, просто навіть не ухиляються, та, бо якісь рефлекси в людей, а вони йшли так, ніби розуміючи, що нічого кращого їм ні попереду, ні там позаду, нічого їх кращого не чекає. Зараз якось змінилася ця тактика закидання живими тілами, чи далі продовжується? Ну, якщо ми намагаємося вивчати найкращі взірці військової науки, тактики і стратегії, то вони експериментують з людьми. Дійсно, ми спостерігали, що якщо раніше вони пересувалися якимось невеликими кубками по бліндажам і так далі, то зараз хлопці навіть показували відеорядки, де вони просто йдуть начебто на прогулянці, йдуть по полю до наших позицій. Ну, ми намагаємося якось логічно це пояснити, бо ми ж не думаємо, що вони просто обкурені там, чи обдовлені наркотиками, чи під алкогольним сп'янінням. Це буде звучати так, звісно, трошки неправдоподібно, але те, що у них
поголовний алкоголізм, ну, я про наркотики не знаю, але я думаю, це теж існує, вони якимось там чи пігулками, чи щось колять собі, це звісно так. Тому і йдуть нібито безстрашно, а ну, на самом ділі безглуздо, просто помираючи. А з, якщо керуватися логікою, то хтось з їхнім військових експертів недавно сказав, що це новітня тактика виявляється, і якщо раніше ЗСУ їх вбивали мінометним вогнем, ну дійсно ми накривали бліндажі, там де великі скупчення людей, ну навіть 5 чи 7 душ в окопі чи в бліндажі, це для нас була дуже гарна ціль, і мінометні розрахунки відпрацьовували це дуже справно, то зараз, звісно, коли вони йдуть по полю, треба зі стрілкової зброї їх вражати, це трошки важче, ніж накрити все мінометним вогнем. Але ж хлопці справляються, у нас куль достатньо різних калібрів і кулемети, все змащено, все працює. Я думаю, успіху ніякого не буде, вони побачать через тижні 3-4, що знову полягло 1500 на кілометр, коли вони атакували, і зрозуміють, що ну не вийшло, ну нічого, там 1500 людей загинуло, давайте ще. Ну їхня техніка нам зрозуміла, це захопити наші території, не дивлячись ні на смерті рідних, близьких, товаришів, побратимів. Чому? Тому що вони один для одного чужі люди. Вони зібрані як зброд, як стадо, яке просто пре на нас, як навала. Тому ніякого жалю у них один до одного немає. Ну так само і у нас. Ми їх всіх перемелимо, ми їх всіх повбиваємо, все буде Україна. Прекрасні слова, я би сказав. Дякую дуже, пане Ярославе. Дякуємо за ваш, за вашу стійкість, за ваш настрій, завжди дуже бойовий і дуже справжній. Дякую, пане Ярославе. Ярослав Лисенко. Слава нації. Смерть ворогам.